дня. Що, бачите, ви привіталися зі мною, я привіталася з вами. Перше заняття викладачка жестової мови Надія Коцовська розпочала з вивчення абетки. Ще дуже багато слів буде на букву «Ч». Дуже важлива буква. «Ч». «Ша». Оксана Назарко працює адміністратором магазину туристичного спорядження. Каже, чому вирішила прийти на курси вивчення жестової мови. Дуже давно хотіла вивчити мову. Бо потрібно взагалі і в роботі, і в звичайному буденному житті, бо є люди з вадами слуху навколо, і хочеться якось з ними також комунікувати. Восьмикласниця Тернопільської школи номер 6 Марія Літинська показує, які знаки жестової мови вона сьогодні вивчила. Це буква «Я». Починаємо, так? Це ось так. А це означає «добрий день». Тут треба мати хорошу моторику пальців і пам'ять, тому що це щось таке нове і завжди нове треба практикувати. Викладачка Надія Коцовська розповіла, скільки часу треба, щоб засвоїти жестову мову. Для того, щоб вивчити жестову мову, що можна було спілкуватися на рівні перекладача, треба місяців 4. А в даному випадку ми вивчаємо базу. А далі, якщо буде бажаючи вчити, продовжувати більше удосконалюватись, ми готові співпрацювати і далі. Методик як таких немає. Будемо вчити так, як вчили мене. Я вчила жестову мову з нуля. У мене вдома немає батьків, які не чують, бо інша справа, коли хтось знає ази жестової мови. Я вчила з нуля і буду точно так само вчити інших. За 2 місяці учасники курсів мають вивчити 1200 слів. Наше завдання – це, щоб кожна людина на базовому рівні розуміла і могла би сказати слова, і могла би сказати вже речення і говорити. Щоб за два місяці ми хочемо дати людині базовий рівень розуміння жестової мови. Ми хочемо зробити цей світ комфортніший для всіх, тобто, щоб нас в нашому місті людина кожна розуміла один одного. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.